Причина на самому першому місці – це, власне, недогляд батьків, недогляд бабушок, дідушок. По їхній необережності діти поступають в відділення реанімації у дуже важкому стані. Якщо це є препарати побутової хімії, у дітей розвиваються безпосередньо хімічні отруєння. Якщо це є рідкі речовини, які діти випивають, це можуть бути опіки ротової порожнини, опіки стравоходу, опіки шлунку і 12-палої кишки.